На ЮА Поділля тема дня. Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Вітаємо усіх, хто дивиться програму і буде слухати радіоверсію теми дня. Започаткований Державним архівом Хмельницької області проєкт став кращим в Україні. Йдеться про забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Наша колега Валерія Ковальчук дізнавалася, які документи зберігаються в Державному архіві Хмельницької області та які проєкти з організації архівної справи запроваджені в установі. Про це далі у сюжеті. За словами начальника з відділу забезпечення збереженості документів Хмельницького обласного архіву Олександра Войтовича, на сьогодні Державний архів Хмельниччини має найбільшу кількість документів серед усіх архівів України. В закладі зберігаються документи, вік яких понад 300 років. На сьогодні ми зберігаємо більше 2 мільйонів справ документів Національного архівного фонду в 2 спеціально збудованих приміщеннях. В Державному архіві створені всі умови для того, щоб дослідники почували себе комфортно. Ми працюємо над оцифруванням документів, над тим, щоб створити такі умови, коли документи зберігаються і не видаються оригінали, а видаються їх копії. В Державному архіві Хмельницької області є документи в цифровому форматі. За словами головної спеціалістки відділу використання інформаційних документів Галини Січак, дослідники у читальному залі закладу працюють саме з ними. Оцифровані документи в нас такі. Метричні книги реєстрації народжень, шлюбів, смертей, костелів Подільської губернії. Документи церков оцифровані частково, документи костелів оцифровані повністю. Начальниця відділу організаційно-аналітичної роботи Катерина Бурдувалі скаже, вони єдині в Україні, хто започаткував проєкт на краще забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Ми зробили неймовірно, ми описали в культурі документи дуже старовинні і максимально зробили все для того, щоб документи Національного архівного фонду були описані і була сформована повністю уся управлінська документація, яка регламентує діяльність архівного підрозділу в закладах культури. За словами Катерини Бурдуваліс, окрім культурної галузі, оглядом були охоплені заклади охорони здоров'я та освіти. В усій області, в усіх районах були описані документи з 1944 року. Спершу, коли огляд був оголошений, всім було дуже страшно, і в першу чергу це було страшно директорам шкіл, тому що це дуже великий масив документів, які потрібно було сформувати, підшити, скартонувати і покласти на полиці в архівному підрозділі. Докладніше про роботу Державного архіву Хмельницької області ми будемо говорити з Катериною Бордоваліс, заступницею директора Державного архіву Хмельницької області. Вітаю вас. Доброго дня, Катерино. Та з Юрієм Олійником, начальником відділу Державного архіву Хмельницької області. Мої вітання. Нагадую, ми працюємо наживо. Ви можете телефонувати за номером, який ви бачите на екрані, і ставити запитання нашим спікерам. Також ви можете залишати свої коментарі під трансляцією теми дня на сторінці ЮА Поділля у соціальній мережі Facebook. Пані Катерино, ви започаткували проєкт збереженості документів. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і чому він перший, кращий? З 2014 року Державний архів Хмельницької області вийшов з такою цікавою ініціативою – оголосити огляд на краще забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду та стану діловодства в установах, підприємствах, організаціях різних форм власності. І ми вирішили, що в першу чергу охопимо культурну галузь і оголосили огляд в всіх установах культури нашої області. Що означає огляд? Огляд – це він покликаний для того, щоб організувати в кожній установі культурної галузі ефективну роботу архівних підрозділів, сформувати, описати, забезпечити збереження документів Національного архівного фонду із кадрових питань особового складу і навести лад саме в діловодстві. Тобто сформувати повністю усю управлінську документацію, яка повністю регламентує діяльність архівного підрозділу і саме тої чи іншої установи. Коли ми оголосили огляд в закладах культури, який
дуже ефективно і пройшов, ми описали великий масив документів, ми розпочали огляд в закладах охорони здоров'я. А заклади охорони здоров'я – дуже специфічна галузь, адже вони користуються не типовим переліком документів, а саме галузевим. В них специфічна галузь. І пройшовши саме огляд в галузі охорони здоров'я, було виділено неймовірну кількість приміщень для архівного зберігання документів саме в закладах охорони здоров'я. Ми розпочали проводити огляд в закладах освіти. А в закладах освіти огляд вже проходив поетапно. Ми розтягнули його на 2 роки, і в листопаді 2019 року ми закінчили огляд. І хочу сказати, що проробили дуже велику роботу. Велику роботу проробили з керівниками архівних відділів райдержадміністрації, міських рад, трудових архівів, і саме з керівниками і відповідальними за архівні підрозділи усіх закладів освіти. І було дуже приємно, коли, приїжджаючи в деякі райони, ми заходили в архівні підрозділи і бачили, що там описані документи з 1944 року. І знаєте, коли ти бачиш, що документи сформовані, описані за всіма правилами діловодства і закону України про Національний архівний фонд, це дуже радує, і ти спокійно за те, що в будь-яких процесах реорганізаційних чи ліквідаційних грядує завершення адміністративно-територіальної реформи, ми знаємо, що всі документи ми не втратимо, а вони перейдуть на архівне зберігання, на державне зберігання до відповідних архівних установ. Мета досягнута. Мушу запитати, чи є подібний досвід в інших архівах? Ну, перш за все, напевно, що хочу сказати, що це такий глобальний досвід лише наш, адже в нас є методичні розробки, як поетапно з плановими показниками проходити огляд на краще забезпечення збереженості документів усіх установ. Тобто не просто досягнути мети, але й організувати, ефективно організувати процес. Так. Ще коли ми проводили огляд в усіх сферах, в деяких сферах діяльності нашої області, ми розробляли веб-лекції і міні-конференції по організації з веб-слайдами навчання, як саме відповідальні за архівні підрозділи та їх керівники мають зорганізувати діяльність архівного підрозділу і діловодства, зокрема. І хочу з вами поділитися таким маленьким секретом нашими планами. Ми підготували вже повністю усю документацію для того, щоб проголосити огляд на краще забезпечення збереженості документів в оглядах виконавчої влади і в органах місцевого самоврядування. Ви спитаєте мене, чому? Так, прочитали мої думки. Тому що все-таки адміністративно-територіальна реформа буде завершуватись, і нам потрібно зараз зробити все для того, щоб жоден документ постійного зберігання, жоден документ з кадрових питань не був втрачений, і вони були описані, сформовані, і в майбутньому були передані в державну установу і в трудові архіви, якщо говориться про документи з кадрових питань особового складу. Таким же належним чином, як це було зроблено в інших галузях в освіті, медицині. Ваш колега Олександр Войтович зазначив, що у Державному архіві Хмельницької області зберігається більше 2 мільйонів справ. Так. Протягом якого часу збиралися ці документи? Ну, документи ці збиралися багатьма поколіннями архівістів, істориків, взагалі небайдужих людей, які працювали в архівній галузі за покликанням. В нас в основному документи зберігаються з часу з 1793 року, це коли з 93-95 рік, коли Поділля було приєднано до складу Російської імперії після поділу Польщі, і до сьогоднішнього дня. В нас, звичайно, є і унікальні документи, і найдавніші. Наприклад, унікальні документи в нас є 3. Це грамота Павла Скоропадського про з нагоди відкриття Кам'янець-Подільського державного українського університету. Це був другий університет в Україні після Києва і відкритий в Кам'янці-Подільському. Ось в мене є, наприклад, грамота. Це вона чорно-біла. Можете, якщо навести камеру, можна подивитися оця грамота. Унікальна. Далі є лист Симона Петлюри, Івана Угієнку також. Ось є лист. І
Ось бачите, ось такий лист є. Він на декількох аркушах. Він рукописний, можна переглянути. І ще один унікальний документ, який занесений до них, це лист Яна Казаміра. Це приватний лист, написаний на латинській мові. Є унікальний, є не унікальний, а найдавніший документ, так, це документ за 1500, датований 1537 роком, це межі Кам'янця-Подільського, і він на старопольська або латинська мова. Основна маса документів – це є документи і рукописні, є і документи, друковані на друкарських машинках, відповідно до того часу, час та вимоги, які були технічні засоби, на таких і цих засобах друкувалися документи. Слід зазначити, що, от як говорив Олександр Валерійович, у нас архів на січень 2020 року має 2 мільйони, там понад 2 мільйони 28 тисяч документів. Але є, наприклад, і наш архів входить там в трійку архівів, які мають найбільшу кількість документів. Але як за даними Укрдержархіву, одним із найбільших архівів є Львівський обласний архів. Він зберігає 2 мільйони 600 тисяч документів. І в ньому є один із найдавніших документів – це берестяна грамота, датована першою третиною 12 століття. Це якраз і ця грамота, берестяна грамота, і на ній йде борговий запис. Тобто одна людина комусь заборгувала, і це під час розкопок було віднайдено і передано в архів. Є, наприклад, і ще один найбільших архівів – це Київський обласний архів. В ньому зберігається, наприклад, там також 2 мільйони 400 тисяч документів. За даними, які розміщені, знову ж таки, на сайті Укрдержархіву, архівна галузь України зберігає 81 мільйон там з копійками документів, які зберігаються в обласних архівах, архівах райдержадміністрації, відділах райдержадміністрації, міських архівах. І ще хочу наголосити, що і цю цифру потрапили також архіви наукових установ і плюс архіви і бібліотеки, музеїв і бібліотеки, національна бібліотека, в ній також зберігаються документи НАФ. Ось такий величезний масив документів є в Україні на даний час. У своїй відповіді на моє запитання ви декілька разів сказали «зберігається». От хочу запитати вас, що найскладніше у процесі зберігання документів, таких давніх, дуже давніх, не таких давніх, але все одно вони зберігаються. Що в цьому процесі найскладніше? Ви знаєте, якщо говорити про організацію архівної справи, то вона виділяє таких три етапи. І напевно, що перший етап, такий найскладніший, це сформувати документи Національного архівного фонду відповідно всіх нормативних вимог, тобто їх зібрати. А збираються вони саме в тих установах, які є творцями цих документів. І якщо відповідальний за архівний підрозділ разом з керівництвом, відповідно до всіх нормативно-правових вимог вчасно формує даний документ, він без проблем поступає на зберігання до Державного архіву Хмельницької області. І тоді вже він знаходиться в сховищі Державного архіву Хмельницької області, який відповідно до всіх нормативно-правових вимог, відповідно до температурного, вологісного режиму, потрапляє закартонований, описаний, сформований на полиці, який тоді вже можна використовувати як ретроспективну інформацію, яка цікавить будь-кого, і громадян України, і іноземців, тобто всіх без виключення, різні верстви населення. Я хочу доповнити Катерину Миколаївну. Сам термін архів, це термін якраз із грецької мови, і потім латинський означає там архівом або влада, або установа. І от є така наука і предмет архівознавства, то якраз і трактується термін архів, це як перше, це як установа, яка зберігає ретроспективну інформацію, яка надає послуги населенню,
І друга – це установа, яка зберігає документи підприємств, установ, організацій. Якраз от в нас зараз зберігається на даний час 8 тисяч фондів, установ, підприємств, організацій, які існували або продовжують зараз існувати. Тобто це... А на сьогодні, Юрій Васильович, перепрошую, а на сьогодні в нас, відповідно паспортних даних, на 2020 рік функціонує по області 1460 установ, які формують Національний архівний фонд. Тобто в процесі реорганізаційних або ліквідаційних процесів ці всі документи масивом ляжуть на полиці сховища Державного архіву Хмельницької. Да, і за цим стоять люди, їхні долі, звичайно. Однозначно. І людям потрібно відповідно якісь довідки, потрібна інформація. А дослідникам потрібні відповідно документи, з допомогою яких можна писати історію Поділля і історію України. І, напевно, це дуже відповідальна справа, бо тут вже не заднім числом, як то кажуть, нічого не додасиш до тих документів. Якщо документа немає, так, то його вже хоча немає. Були б і цікаві є, от якщо час ще дозволяє, можу зазначити, що в 19 столітті постало дуже цікаве питання. І зберігалися актові книги, і навіть не тільки актові, а ревізькі казки. І коли почався процес входження Поділля і інших територій до складу Російської імперії, то, відповідно, для того, щоб підтвердити дворянство, почалася масова підробка документів. І в 1852 році постало питання про створення архівів. Був створений Київський архів давніх актів, був створений в Харкові архів, і Вільно архів. І, відповідно, почалися звозитися документи, актові книги і інші документи судів в ці архіви. І навіть почалося описування цих документів, і один там відомий історик підготував, працював декілька десятків років для того, щоб визначити, які документи фальшиві, а які ні. І навіть була надрукована методичка, і методичка визначали ці документи фальшиві чи ні з допомогою водяних знаків. Тому що кожна фабрика паперова мала свій водяний знак, і відповідно до цього ці документи так визначалися. Ще мали додаткову таку роботу. Да, да, да. Зараз впроваджуються новітні технології в архівній справі, тобто документи оцифровуються. Так. Ну, напевно, вже те, що оцифровано, важче буде підробити. Але, менш з тим, коли почалася робота над оцифруванням документів і чим ви керувалися при виборі першочерговості цієї роботи? В першу чергу хочеться сказати, що документи почали цифруватися з 2014 року. І перед тим, як обирати фонди, які потрібно в першу чергу цифрувати, ми дивилися на стан документів і на їх рівень запитуваності громадянами. І ті документи, які найбільше запитуються громадянами, ми розпочали процес цифровізації даних документів. І в нас за допомогою сканера, який нам допомогла купити обласна рада, ми розпочали цифрувати усі РАЦИ, тобто з 1919 року ми почали цифрувати РАЦИ, які на сьогоднішній день зберігаються в Держархіві області, а потім вже розпочали по історичним перипетіям цифрувати усі документи. І наразі ми сприяємо тому, щоб всі оцифровані документи були виставлені в відкритий онлайн-простір на офіційному сайті Державного архіву Хмельницької області, для того, щоб і дослідники, і звичайні громадяни за різною тематикою могли досліджувати в онлайн-режимі свій там генеалогічний чи генеалогію свою, чи якісь різні історичні питання. Ну, на цей процес, надзвичайно, трудомісткий. Потрібно люди, щоб працювали, відповідно, потрібні кошти для придбання обладнання, яке також коштує не дуже так і дешево. І, відповідно, як от зараз вже і Укрдержархів, і керівник визначається, потрібна методика уніфікації цих процесів, які цифруються по всій Україні. Тому що можна цифрувати багато чого, а як його потім відшукати, особливо це стосується того, як описується документ. Цифранути одна справа, а як описати? І от, наприклад, Київ хоче, щоб це, наприклад, в майбутньому було одне єдине вікно, була одна єдина база, з допомогою можна сидіти вдома і собі заходити і відшукувати інформацію,
інформацію з будь-яких архівів. Але це для цього потрібен час. Європа йшла, це також не за один рік робила. І відповідно, ми на початковому етапі, і він набирає обертів і набирає цей руху. Як довго можуть зберігатися документи в цифровій формі, оцифровані? Ну, це також проблема, і на даний час також потрібно визначитися, в якому форматі, на яких носіях потрібно зберігати документи, тому що єдиного такого якогось підходу немає. Поки що немає. Поки що немає, так. Ми всі знаємо, що цифрові носії, вони ж також не вічні, і часу ми навіть бачимо так, як історично перепетійно ми змінюємо ці цифрові носії, але знаємо одне, що буде розроблені певні методичні рекомендації, якщо відповідно 55-ї постанови ми разом всі йдемо зараз на електронний документообіг, то ми більш як впевнені, що будуть зміни, і ці зміни дадуть нам змогу правильно зберігати документи цифрові. На сайті Державної архівної служби України голова цієї служби пан Анатолій Хромов закликав керівників державних архівних установ забезпечити збирання документів та документування подій про спалах, перебіг, боротьбу з поширенням гострої респіраторної хвороби COVID-19. Та її наслідками. Це інформація опублікована 4 червня на сайті. Ви долучилися до цієї роботи? Так, ми долучилися до цієї роботи, і дякуючи дорученню нашого голови Анатолія Хромова, ми розпочали процес записування відео та аудіобрифінгів керівництва обласної державної адміністрації. І в майбутньому кожен з нас зможе без проблем відслідкувати кожного дня стан та перипетії обігу пандемії на території області. Також ми звернулися до керівництва усіх лікарень області, збираємо різні листівки для того, щоб могли потім також сформувати справу постійного зберігання і також відслідити в майбутньому, щоб наші громадяни змогли в будь-яку хвилину дослідити саме цю ситуацію на території області кожного дня. Згадати, порівняти, вивчити. І не робити тих помилок, які, можливо, робили ми. Так. Власне, для чого це все й робиться. Так, з досвіду. Повернімося до того, у нас зовсім мало часу залишилось, але що найбільше цікавить людей, і який цей процес звернулася людина, як довго вона повинна чекати відповіді, чи вона сама може знайти? Абсолютно, в нас є дуже багато шляхів для того, щоб використати інформацію Національного архівного фонду. Можна особисто прийти до читального залу і без проблем вивчити любу тему від генеалогічного свого дерева і до будь-якого дослідження такого наукового. Можна через онлайн-простір, через офіційний веб-сайт Держархіву області подати онлайн-заявку, звернення, заяву і затребувати ту інформацію, яку бажає будь-хто. А можна в паперу форматі, також через пошту написати заяву з тої теми, яку ти хочеш, і отримати без проблем будь-яку інформацію. А також можна прийти на особистий прийом громадян, розказати про свою проблему, і наші спеціалісти допоможуть в будь-яку хвилину дати відповідь з тої ретроспективної інформації, яка зберігається в Держархіві області, на любе запитання. Зорієнтувати людей, бо напевно, коли людина сама прийде і візьме ті стоси паперів, навряд чи вона зорієнтується, і це займе досить багато часу, напевно. Допомагають ваші? Так, у нас є дуже гарні спеціалісти в читальному залі, яка без проблем звертаються до неї з заявкою, і вона дає об'єкти тої інформації, тобто описи справ, де людина вибирає, що саме вона б хотіла побачити з документів Національного архівного фонду. Потім документи передаються, даний запит передається на обробку в сховище, підбираються справи, повертаються потім до читального залу, і людина без проблем користується Національним архівним фондом. Які послуги безкоштовні, які платні? Ну, генеалогічне дослідження, яке зараз дуже сильно популярне, має платний характер. І скільки це коштує? Сама звичайна довідка коштує в нас, не побоюся так узагальнити, біля 100 гривень. Біля 100 гривень. Це для того, щоб, наприклад, вияснити, хто з твоїх родичів мав яку національність, що зараз дуже популярне, чи польську, чи
українську, чи єврейську. А запити соціально-правового характеру виконуємо безкоштовно. У нас тривав карантин, і був ефір «Теми дня» за участю вашого колеги. Ми спілкувалися скайпом. Як взагалі ваша установа працювала в період карантину? Як надавалися послуги? Ми працювали в онлайн-режимі, тобто всі спеціалісти були на роботі, але ми працювали через електронну пошту і онлайн-заявки наших громадян. І ви знаєте, карантин навчив нас краще користуватися технічними засобами, адже ми проводили масу різних заходів, приурочених до пам'ятних дат, через платформу Zoom. Да. Все. Ну, наш час, на жаль, завершився. Дякую вам за участь у програмі. Ми сьогодні говорили про Хмельницький державний архів Хмельницької області. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і зустрінемося у темі дня.